Привіт, до вашої уваги лот постільної білизни бренду Livinbu. В лоті 6 комплектів, є два розміри. Розмір наволочки 80 на 80 см, розмір піддіяльника 155 на 220 см та розмір простині 90-100 на 200 см. Вартість лоту 3830 гривень. Ціна одного комплекту 638 гривень. Матеріал кутон та поліестер. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів на Viber каналі.